столик для ноутбука UFT Tasty Table, або, як пише на самій упаковці, TableMate 2. Вставляється у картонній коробці, в комплект якої входить сам столик, інструкція зі складання, товарний чек і гарантія від магазину на 6 місяців. Розміри стола 54 на 42 см. Найнижча висота 53 см, найвища 73 см. Вага 3 кг. Максимальне навантаження зазначено 15 кг. Хоча хочу зазначити, що стіл є досить нестійким, і таке навантаження, на мою думку, може бути завеликим. Наприклад, якщо туди поставити ноутбук і почати щось друкувати, стіл починає трястись від кожного несильного натиску клавіші. Матеріал стільниці – пластик. Стійок та кріплень – метал. В свою чергу хочу звернути увагу, що металеві ніжки можуть подряпати голу підлогу при пересуванні. Столик має 6 положень регулювання по висоті та 3 по рівню нахилу. Сумовуючи все вище сказане, можу зробити висновок, що якість даного столика залишає бажати кращого, адже ціна його не дешева.